набагато численні прохання, знімаю відео, звернення до хлопців. Почну з того, мужики, треба дивитися за собою. Ходіть в спортзал і гарно одягайтеся. Це перший крок до успіху, бо зустрічають по одежці. Друге, майте хоч якусь стабільну роботу. Не можна все життя жити на привезених, розібраних машинах з Польщі або на всяких різних халтурках. Потрібно бути готовим до сім'ї і могти забезпечити жінку в випадку, якщо у вас буде хоча б одна дитина, а якщо дві, то цілих 6 років. Тягнути все на своїх плечах. Даруйте квітку. Раз, два рази, три рази в місяць, але не робіть це лише на 8 березня, 14 лютого. І давайте своїй дівчині простір, вільний простір. Не треба її тримати в руках отак от, де ти ходила, що ти робила, хто тебе лайкав в контакті. І саме головне, не спілкуйтеся з нею про її колишніх хлопців. Вони були до вас, а зараз ви є один і неповторні, вона вас любить, вона біля вас. Такі розмови краще не заводити. Кажу, як власний приклад я. Дякую, цілуйте, любіть одне одного.